перед Різдвом підвищений попит розмітають на подарунки з книжкових полиць наклад нового видання «Вечорів на хуторі біля Диканьки». Книга і справді особлива. Ілюстрації до «Вечорів» створив успішний сучасний український художник Ілля Ісупов. На презентації видання він особисто представив оригінали усіх 24 ілюстрацій. Каже, деякі з них фактично малюнки самого Гоголя, які він обробив лише трішки. Загалом прагнув, аби видання було стилізоване під старовину і водночас мало сучасний вигляд. Видавці оновлених «Вечорів на хуторі біля Диканьки» на цьому не зупиняються і надалі залучатимуть сучасних художників до публікації української класики. Гоголь свого часу дуже багато писав саме про українську ідентичність. У нього всі твори, по суті, про українську якби душу. Ну і Ісупов в своїй творчості теж дуже багато працює саме з таким матеріалом. Там історія про чортів весь час. Там, ну, що у нього завжди спілкування з чортом. Не зрозуміло, чи він поганий, чи він добрий. Там чорт, воно таке. Десь там. І, ну так, да, мені це знайомо там десь.